Доброго ранку, шановні друзі. Новини приємні. За минулу добу противник не зумів просунутися на жодній ділянці фронту. Навпаки, за попередніми даними, які потребують ще уточнення, Збройні сили України звільнили на Харківщині міста Чугуїв, поряд з яким знаходиться важливий воєнний аеродром. Також вночі противник наносив ракетні і авіаційні удари по містам України: Київ, Житомир, Харків, Чернігів, Сумщина, Маріуполь. Менше з тим, наші Збройні сили наносять удари в відповідь, контратакують на окремих ділянках. І з'явився новітній фактор, про який я хотів вам сказати окремо. Цей фактор полягає в тому, що противник різко збільшив інтенсивність інформаційно-психологічних операцій, які проводяться проти нас з вами, проти населення України, Збройних сил, керівництва України, керівництва Збройних сил. Це означає дві речі. Перше, що їм погано вдаються вправи на землі і в повітрі, і саме тому вони збільшують атаки в іншому просторі, інформаційному. По-друге, ми не маємо на це реагувати, тому що головна мета противника для того і полягає в тому, що ми з вами втратили психологічну здатність до супротиву. Звісно, що за 12 діб українці стали більш грамотними в цьому, а ми допоможемо вам тримати гарний стан свідомості і не піддаватися на ці впливи. За даними Міністерства оборони України, на ранок 7 березня загальні бойові втрати противника становлять особового складу понад 11 тисяч осіб, танків 290 одиниць, це танкова дивізія, між іншим, бойових броньованих машин 999, артилерійських систем 117, реактивних систем залпового вогню 50, засобів ППО 23, літаків 46 одиниць, гелікоптерів 68, автомобільної техніки 454 одиниці, кораблів, катерів 3 одиниці, цистерн з паливо-мастильним матеріалом понад 60 і безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, які ведуть розвідку наших позицій і наводять ворожу артилерію, понад 7. Дякую за увагу. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде Україна!